Доброго дня, шановні глядачі та підписники каналу Totus Tractor. Сьогодні у нас на детальному відеоогляді Kubota GT23 з оригінальним фронтальним навантажувачем. Дана модель трактора є середньобазовою. Передні колеса у нас Falcon з розміром 6х14. Позаду у нас стоїть 9,5х22. Це оригінальний Bridgestone. Трактор укомплектований оригінальною куботовською фрезою з робочим розміром 1,50 м. На даній моделі трактора трьохточна нав'язка з додатковим гідроциліндром і з трикутником для швидкозйому. В комплектацію даного трактора входить оригінальний фронтальний навантажувач, котрий йде швидкозйомний. Грузопідйомність даного навантажувача 350 кг і висота підйому нього 2,20 м. Для того, щоб швидко зняти даний погрузчик, нам необхідно повністю віджатися погрузчиком. Після цього відсоєдиняємо і повністю віджимаємося вже. Після цього відстягуємо дані шланги і просто від'їжджаємо. І у нас вийде ось так, як в інструкції. Детально роздивимося, що входить в комплектацію даної моделі. А саме, серворуль, щеплення, механічна коробка передач, три ряди понижених передачі і одна суперпонижена. Маємо, відключаємо і передній привід. Підключаємо. Реверс на вал відбора. Це дає нам можливість. Вал відбора буде крутитися на всіх трьох швидкостях. І вперед, і назад. Ричаг переключення валу відбора потужності. Кран гідравліки. Скорість опускання задньої нав'язки. І примусова блокіровка заднього диференціалу. Ричаг підйому нав'язки. Ричаг контролю глибини, управління додатковим гідроциліндром, вирівнювання, підключення бокового плаваючого режиму, підключення функції оберт на місці і функції оберт на місці через режим АД. Ричаг управління фронтальним навантажувачем. Вниз. Вверх. На себе, від себе. Перевіримо вал відбора потужності. На першій швидкості у нас 540 обертів. На другої 750. На третьої 1000. Також у нас є реверс на вал відбора потужності. Ми на любої швидкості, у нас вал може крутитися в обратну сторону. На третій. На другій. І на першій. Перевіримо боковий плаваючий режим. У
Після того, як ми прогріли двигун даного трактора, можемо перевірити його на наявність сапуна. На даному тракторі встановлений трьохциліндровий двигун з маркуванням D1463. Саме точно такий же двигун стоїть на Куботах серії GL 23-240.